Шокуюча історія з Миколаєва. В обласній лікарні помер школяр, якому сьогодні мало б виповнитися 12 років. До медичного закладу хлопця привезли зі звичайним забоєм коліна. Нічого небезпечного медики під час огляду не побачили. Однак вже за три дні посеред ночі батькам зателефонували із реанімації, повідомили, що їхній син помирає. Застати його живим матері не вдалося. Сонечка моя маленька, синочок мій, губки мої слабенькі, носик мій курносик. Сьогодні Павлику мало б виповнитися 12 років. До свого дня народження хлопчик не дожив якийсь тиждень. Батьки досі не збагнуть, чому помер їхній син, бо привезли його до лікарні зі звичайним забоєм коліна. Притягнувся за м'ячом, він хотів м'яч достати. І говорять, ну, чуть на шпагатні сів, так доставав м'яч і потягнув ножку. І поїхав в больницу. Лікарі запевнили батьків, що травма у хлопця не важка. Мовляв, на свій день народження парубок знову гратиме у футбол. Зробили йому рентген тазобідряного суставу. Вона поставила нам діагноз розширений артрит тазобідряного суставу. Ну, він буде лежати на витяжці. Я говорю, а як довго він буде лежати? З понеділька буде ясно, може, навіть вже й випишемо. Але через три дні посеред ночі батькам зателефонували вже із реанімації. Повідомлення шокувало – син помирає. Застати хлопця живим рідні так і не змогли. Діагноз лікарів – вроджена патологія судин головного мозку. Спрашую, що з моїм сином, покажіть мені сина. А вони мені кажуть, в 3:47, що мальчику не стало, він помер. У нього лопнув тромб, кровоізлияння. Він у вас з дитинства цим больним був. Це могло случитися вдома, це могло случитися в школі, це могло случитися куди угодно. І починають мені приміри приводити. Артеріальна вада розвитку церебральних судин. Я коли забирав сина з морга, я спросив, говорю, а чого ж не замітили це все в роддомі? Чого не замітили це все в роддомі? Вони кажуть, ну воно поки дитське, воно могло не замітитися. Батьки винуватять лікарів і закидають їм як мінімум халатність. Бо перед тим, як класти дитину на витяжку, потрібно було як слід її обстежити. Це зараз ми вже в інтернеті везде подивилися, що оказується, навіть перед ритєм він повинен від 15 до 40 минут тільки на витяжці лежати. Ну не сутки, не сутки. В нього нога сутки пекла, боліла, вони йому сутки витяжку робили. І все одно дуже був вузький спектр антибіотиків бути. По-любому дощ. Вони повинні були йому ще УЗІ зробити вен. Крім цього, рідні із недовірою ставляться до поставленого лікарями діагнозу, бо хлопець ніколи не хворів, займався спортом і був найвищим та найміцнішим серед однолітків. Він ніколи, ні, він не болів. Він не був больною дитиною. Ми не віримо в це. При якійсь нагрузці оборвалося от це, лопнули сосуди. Почему он мне здесь помогал зерно носить, когда у нас там полтонны зерна помог мне перенести? Почему он нагрузок не ощущал тогда? Все было хорошо с ним. А в больнице он ощутил такую нагрузку. Просто убили моего сына и все. Перед смертю Павло зателефонував матері, жалівся на біль у нозі і повідомив, що медсестра зробила йому якийсь укол. Вона прийшла зла, каже, зараз я тобі зроблю укольчик, будеш спати. А в хлопців спрашиваю, говорю, хто Павліка знайшов, як це все було. Він каже, прийшла обична уборщиця. Уборщиця замітила, що ребенку плохо, позвала медсестру. Говорю, Павлік живий був, коли забирали. Був живий, але в нього вже були чорні губи. Говорю, знаєш, його такий болівий шок був, вона йому колола тимідрол, що він заснув. На температуру ніхто нічого не поміряв. Медики пояснюють, обстежили і лікували дитину відповідно до європейських протоколів. Протягом трьох днів стан хлопця був стабільним. Те, що в нього вроджена вада судин мозку, передбачити не міг ніхто. Предварительний діагноз встановлений як врождена аномалія розвитку сосудів головного мозку, артеріовенозна мальформація з розривом аневризми артеріального ствола, которая привела к столь стремительному летальному исходу. И, как правило, эти врожденные аномалии сосудов, к сожалению, диагностируются уже посмертно.
Попри пояснення медиків, рідні налаштовані рішуче і вже звернулися до прокуратури. Покарати хочуть усіх, хто був причетним до лікування померлого хлопця. Щоб всіх покарали, не одного лікаря. Там всі причетні до того. І медсестра, і лікар, і головний, і черговий лікар. Хто був, всі причетні до того. У прокуратурі вже порушили кримінальне провадження. Висновків поки що немає ніяких. Триває вивчення історії хвороби дитини. Частина 2 статті 140 передбачає неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків, що потягло в даному випадку смерть малолітнього. Відповідальність, санкція за частиною 2 передбачена або до 3 років позбавлення волі, або до 5 років обмеження волі. Рідні хлопчика сподіваються на об'єктивне розслідування і запевняють, що оприлюднили свою біду із єдиною метою – аби вберегти інших дітей. Ми хочемо, щоб всі були покарані, щоб не було більше в людей біди, по халатності врачів.